Чудово, ми виходимо в ефір. У нас буде ефір на цікаву тему. О, чудово. Доброго дня, пані Світлана. Доброго дня, Таєчка, доброго дня. Вітаю вас і хочу вам подякувати за те, що ви згодилися сьогодні на зустріч з нами і згодилися поділитися своїм досвідом. Тая, будь Щиро вам ласка. дякую за запрошення і нашим глядачам, які долучаються до нашого ефіру також. Чудово. Я прошу вас, будь ласка, розкажіть трошечки про себе. Як ви почали малювати, Тая? Ну, напевно, так як багато людей зараз звертаються до тарологів, до метафоричних карт, до мандал, до психологів, вивчаються все, цікавляться з початком війни. Коли цей стрес звалився, це спочатку страх, плачеш, молишся, знову плачеш, молишся, потім лежиш. І коли цей Ірпінь, Буча, пішли вже такі страшні події, починаєш розуміти, просто лежиш і розумієш, що не можеш підняти себе з ліжка. Просто прийшло якесь розуміння до того, що потрібно, якщо вже доведеться вижити, то потрібно зберегти своє ментальне здоров'я. І воно якось автоматично вийшло на малювання. Спочатку олівцем, обличчя, емоції я пробувала малювати, але я розумію, що я люблю зробити і відпустити, а олівцем можна постійно правити до нескінченності, і я не зможу так просто це, я буду правити і весь час правити. І таким чином вийшла на лайнери, знайшла дуже цікавий, як потім вже зрозуміла, напрямок у малюванні, в пен-арті ручкою, це стиль Zen Art, Zentangle він називається по-правильному, і метод Zentangle, і стиль Zen Art, він включає в себе і дудлінг, це більш американський такий стиль, Європа, Америка малюють, Австралія, вони включають дудлінг, дудлінг це більше ручкою малюються форми. Це і татуювання, щось схоже на те, коли малюються ручкою ось ці квіти, там, чи написи, чи тварини, кому що подобається. Ось, а якщо метод сам Zentangle, якщо дозволите, то я розкажу трошки більше про нього. Дуже прошу вас. І якраз ось ви зараз відповідаєте на запитання, тому що запитали, в якому стилі ви малюєте. Прошу вас, прошу. Друзі, я 2 хвилиночки, секунди, і передам вам слово. Друзі, будь ласка, якщо ви маєте запитання, пишіть, і пані Тая вам відповість ось зараз в прямому ефірі. Тому я передаю слово пані Таї, мені самі дуже цікаво послухати про цей напрямок. Стиль Zentangle, він запатентований 2006 року, він досить новий насправді, і його віднайшли 2 таких креативних людини, які поєднали в собі і психологію, філософію, і поєднали практичне мистецтво малювання і рукописання. Це Марія Томас, вона була каліграфістом. Вона вимальовувала літери і створювала листівки. І Рік Робертс, який до неї прийшов замовляти якийсь там плакат, чи що він замовляв, він перепробував багато професій, як буває в американців, хоча насправді у нас вже теж це практикується. Він був і звичайним таксистом, і був філософом, і він був священником, і ось це духовництво він пішов в буддизм. І коли вони почали спілкуватися, то Марія Томас, вона малювала листівки, і вона поділилася своїми відчуттями. Вона сказала, що от мені подобається от вимальовування цих літер, вимальовування цих гачків. І коли вона почала розповідати, що от вона задоволення отримає, такий релакс, вона може, якби, з одного боку вона ніби зосереджена, а з іншого боку це якесь таке розслаблення емоційне більше. І він, так як буддист, священник, він вже ці моменти вивчав, досліджував для себе в першу чергу, він каже, що це дуже схоже на медитацію. І таким чином от був винайдений цей спосіб малювання, це такий, з одного боку, психологічний такий релакс, медитативний, а з іншого боку, це креативність, яку людина виливає на папір. І коли ми говоримо про цей метод, то вони
насправді стати вони навчають сертифікованих викладачів. І якщо чесно, то я цікавилася, це досить дорого. Це 1600, здається, доларів, якщо не помиляюсь. Це триденний семінар. Ого. Так, я навіть писала, але я розумію, що це далеко і поки що мені недоступно. Ось, але цікаво те, що в мене малюнки, вони чорнобілі. Це більше зен-артовські малюнки. Тобто це вже якби похідний утворився напрямок, який називається зен-арт. Це щось загальне. Оце те, що я казала. Трошечки вище. Так, Да, бачите, ось, це просто ось. ручка і лінії. І от Зентангл, він включає в себе насправді три моменти. Це лінія, це фігура, трикутник, прямокутник і щось подібне, і це простір. Тобто поєднання цих трьох, так би мовити, елементів, тому що простір назвати елементом складно, але якби він дає можливість утворити якийсь дизайн завдяки правильному використанню простору. І завдяки ось цим трьом таким напрямкам утворили цей метод. Чому вони називають його медитативним? Тому що такий оригінальний метод, є фігури, які складаються, вони просто як пазл складаються. Тобто розроблені тангли в оригіналі, в класичному варіанті методу Зентангл є чуть-чуть більше 100, якщо я не помиляюсь, 101. Але далі сертифіковані викладачі вже створюють свої тангли, вони їх поширюють, навчають, можна також навчатися офіційно. І можна оці тангли, в чому секрет? Є тангл, ви вивчаєте пазл, яку лінію до якої притулити. І потім ці тангли поєднуються між собою, використання простору, як вже було сказано, і таким чином утворюються невеличкі дизайни. В чому велика перевага цього методу? Те, що використовуються тайли. Це 9 на 9 см картки. Вони не говорять про великий формат, чи тим паче А4, наприклад. Вони говорять про маленькі картки, які насправді заповнити досить просто і може зробити кожна людина. Тобто малюємо якісь фігурки на маленьких картках. Це не дуже багато часу забирає, це водночас не вимагає, тому що не кожна людина, от художники, напевно, підтвердять, я так розумію, не кожна людина може намалювати картину на велику... багато малюй себе на картинці. Ми малюємо в куточку, справа, зліва, згори, знизу, там десь посерединці маленька цятка. А ось на весь аркуш намалювати малюнок – це вже такий більш талант, мистецтво і відчуття в цього простору. І ось ці маленькі тайли дають можливість людям не думати про цей простір великий. Ти просто береш малесенький квадратик, заповнюєш. І ще один момент, який важливий в класичному методі Зентангл, вони використовують олівці, і от сертифіковані викладачі дуже майстерно використовують поєднання переходів і так далі, поєднання цих кольорів, тільки олівці, ніякі фарби, це вже далі якби пішли напрямки, то вже і фарби використовують як базу. Але завдяки цим олівцям і, зокрема, просто шейдінг тінями прикривають нерівності, які ручкою були намальовані. І в результаті, виходить, немає цього стресу психологічного, що потрібно робити ідеальні там лінії. Я, наприклад, не використовую шейдінг, бо він мені, я пішла трошки в інший напрямок, якби інтуїтивне малювання вже більше пішло. Так. Те, що підійшло мені. Але в оригіналі метод Зентангл мені дуже подобається, тому що він психологічно такий релаксовий. Ти малюєш лінії, байдуже, що вони там погано з'єднуються одна до одної, вони можуть там трошки нерівними бути, але олівчиком потім цей шейдінг робиш, затушовуєш оці з'єднання, воно виходить ніби як об'ємне. І я думаю, глядачі собі, якщо зацікавив метод, то вони можуть подивитися, як це виглядає, дуже гарно. Можна чорно-білий використовувати, можна кольоровий. Ось, я пішла трошки в інший, але я думаю, що оцей спосіб такий, що важливо, немає такого стресу, що потрібно зробити ідеально. Ти просто малюєш, так, і потім замалював олівчиками там все, і все гаразд. І в тебе є картина. Чудово, чудово. Я так рада була бачити, що ви швиденько приєдналися, що навіть забула вас представити нашим глядачам. Да? З нами сьогодні Таїсія Демидюк, друзі. Демидюк, да, я боялась.
неправильно висловити саме фамілію. Тому, друзі, сьогодні з нами Таїсія Демідюк. І насправді щиро дякуємо, що Таїсія погодилася поділитися своїм досвідом, тому що досвід насправді цікавий, да? І цікаво, як людина не знаю, як правильно сказати. Змішав малювання без освіти, напевно. Так. Дякую вам. Да. Багато людей приєднуються. Дякую, І приємно. тут в нас вже, пані Таїсія, 6 запитань. Чи можуть малювати діти? Так, є навіть книги, але знову ж таки американські. Вони видані, є Zentangle для дорослих, там більш складні фігури, і є Zentangle для дітей. Ну, насправді, я на своїх дітях пробувала, можуть. Просто спочатку це буде трохи смішно, але поступово дітей можна вводити. Можна пробувати. Навіть діти, які от вони не люблять писати, від руки, ну, я по своїх дітях дивлюсь, не всі діти люблять писати ручкою, так? Але ж ми знаємо, що ця дрібна моторика, це поєднання того, що рука виписує і мозок водночас працює, так? Нові нейронні зв'язки, і це все дуже важливо. Тому от таким чином, по-перше, це посидючість виробляє, і водночас це не є написанням слів, яке не є цікавим часто для дітей. Це не слова, це він щось малює. І от взагалі кажу, що якщо виходити з точки зору, психологи зараз кажуть, коли дитина не слухає, а малює водночас, то, ну, точніше, не слухає в лапках, тому що насправді вона таким чином, знаєте, от як їжу, їй потрібно, ми не можемо ковтнути яблуко одразу все, ми його маємо переживати, і лише тоді воно потрапляє і приносить нам користь, воно ніби ми його пропускаємо через себе. І от таким чином, якби діти пропускають інформацію, вимальовуючи ось ці незамисловаті, так, оці нехитрі візерунки, оці навіть зентангловські, ну просто вони просто там якісь хвилясті. Вони таким чином переробляють інформацію, яку вони не можуть отак прямо від нас отримати таким повчальним тоном, вони для них важкий. Тому діти можуть, просто простіші елементи. Простіші елементи. Насправді ми, от інколи там йдеш, сидиш там в черзі, чи сидиш, тримаєш олівця в руках, чи ручку, і щось починаєш малювати, якісь візеруночки. І сьогодні це відкриття. Дякую вам, тому що саме і для мене, і для наших слухачів ви відкрили нове направлення в цьому. Далі, да. Питання є, я просто, але не хочу вас перебивати, бо це дуже цікаво. Да. Я просто хотіла сказати те, що ви кажете, от малювати, так, в чергах і всюди, це такий інтуїтивне малювання. І от коли по телефону ми розмовляємо, ми вимальовуємо. А ще цікаве відкриття я зробила, от коли вже це, я для себе кажу, що так як я малюю більше 1000 годин, вже вималювала, тобто я себе так, ну, для себе називаю певною мірою спеціалістом, тому що, кажуть, як 1000 годин пройшов, то ти вже, ну, трошки щось знаєш, не нуль просто. Ось, то я багато вивчала, пройшла курс з арт-терапії у Олени Тараріної і багато чого цікавого теж дізналась. І нейрографіку відкрила для себе, прекрасний спосіб нейрографіки. От так, як ви кажете, воно малювання, але нейрографіка, вона, я не дуже відійшла. Ні, супер. Нейрографіка – це дуже крутий спосіб, якщо, можливо, глядачі не знають, я його не вивчала, я просто для себе поцікавилася, я його пройшла для себе, не курсом, а, ну, як уміла пройшла. Вона дуже класний спосіб психотерапії, самотерапії, але він точковий, тобто є проблема, ми вимальовуємо це от такі інтуїтивно гострими цими кутами, потім ці кути згладжуємо і потім, якщо віримо, звичайно, це важливо в першу чергу, вимальовуємо там такі лінії, ніби розходяться як в простір, з'єднуємося з всесвітом, з загальною енергією, і от за такими внутрішніми відчуттями ми вирішуємо проблему. Він такий точковий. А Zen-арт, і от те, що ви кажете, от собі малюєш, він такий інтуїтивно, ти рухаєшся, і от постійно таке самолікування, так би мовити. Ну, просто не хочеться називати, що це прямо, от, ну, як хворобу лікуємо, так? Так. Але в спортзал ми ходимо не тому, що ми хвороби лікуємо, правильно? Так само тут ми малюємо не тому, що ми прямо от знаємо, діагнозували собі проблему, а тому, що і десь ми шукаємо, це інтуїція наша підказує. От
А ну давай так, а ну давай так, отак тобі буде простіше, отак тобі буде легше. Отак ти себе налаштуєш на щось. І от прекрасний спосіб як для дорослих, так і для дітей. Це правда, це правда. Чудово, і дякую вам, що ви розповіли нам. Читаю надалі. Хочу ваш Угу. майстер-клас. Чуєте? О, Прекрасно. Я да, рада буду да. поділитись. Угу. Е, Розмальовувати краще олівцями чи фарбами? Чи може ще якісь варіанти? Але да, ви вже відповіли на це запитання, але якщо хочете доповнити, да? З вашого дозволу, так. Дякую. Дивіться, фарбами дуже класно як роблять. Так як стиль зенарту, він не вимагає якоїсь конкретної фігури, от як художник малює, так, якийсь портрет, чи якийсь образ, чи якусь будівлю, тобто конкретний результат має отримати. Зенарт, він такий непередбачуваний. Ти починаєш там малювати якісь гачечки, кружочки і далі, як воно вийде і куди воно доведе, ніхто не знає. Тому дуже цікавий спосіб є, просто роблять такі плями кольорові фарбою. Ось просто береться аркуш, не знаю, ось береться аркуш, наприклад, робимо, от, наприклад, рожева пляма, жовта пляма, синя пляма, а потім по цих плямах ми починаємо малювати якісь гачечки, кружочки, лінії, будь-які, одні переходять в інші. І, чесно кажучи, для мене теж прекрасне відкриття, що це теж дуже гарно. Єдине, потрібно, щоб фарба висохла. Маркерами теж малюють. Маркерами складніше робити просто переходи. От один в інший. Вони зволожують Угу. папір і немає такого плавного переходу, але це теж чудово, якщо людина малює там якісь фігури, вона цю замальовує одним кольором, інший коло іншим кольором, квадрати замальовує ще одним. Наприклад, ось візьму там найпростіший, ось цей, наприклад. Так? Якщо людина візьме маркером, цю квіточку вона замалює маркером салатовим, а ці квіточки вона намалює жовтими. Ну, тобто без проблем, звичайно, можна використовувати. Но я для себе також відкрила ще один прекрасний напрямок. Це художник-розмальовувальник, виявляється. Coloring artist. Це настільки цікаво, стільки є напрямків, які ми не вважаємо за напрямки, які ти просто думаєш, що ти дитину посадив, змусив посидючості навчатися. Насправді це таке от мистецтво. Я, от, бачите, тренуюсь теж, розмальовую свою розмальовку. Мені дуже подобаються ці переходи, поєднання якихось Йой, таких, я не знаю, можливо, воно боже, яка смішне, краса. але мені от подобаються такі речі. І я бачу, що вони знаходять відгук в ефірах і в соцмережах, і це людям цікаво. Ну, напевно, просто це цікаво, знаєте, от я зрозуміла, що дорослим такі речі потрібні. От ми завжди вважали, що розмальовування – це дитячий напрямок, і що Так. малюють картини тільки художники, які вже мають цим заробляти, правильно? Тобто професія, як обираєш як професію. Але це прекрасний спосіб провести час, особливо, коли немає світла. Ставиш ліхтарик, береш олівці, я ось собі придбала, бачите, позаду 80 кольорів олівців, прекрасний, і от розмальовую. Так, так. Дякую. Дякую. Я читаю далі наші запитання. Так. Кажуть, що зараз не вистачає нам всім арт-терапії, то правда. Питають ще раз, чи буде майстер-клас. Яка краса. Щиро Ось, дякую. так. А ось таке цікаве запитання: а чи можна придбати вашу розмальовку? Це от моє друге запитання. Я хотіла Мгм. вас спитати, як ви вже зробили розмальовку. Я знаю, що у вас дуже багато відгуків, і люди задоволені, дорослі люди. Так, дорослі. Це для дорослих, тому що вона для дітей складна, це однозначно. Так, так. Чи можна придбати вашу розмальовку і де, пані Тая? Скажіть, будь Можна, але я ласка. її видала собі сама. І, чесно кажучи, я зайшла в магазин запитати власницю, чи можна було б спробувати розповсюджувати розмальовку. Мені сказали, ой, вона таких темних кольорів. Я кажу, це мої кольори. Це зараз колір якогось мого душевного стану, фіолетовий, я його обрала, цей бусковий, ніби творчий, але трошечки такий філософський, і тому я його залишу для себе. Тому тільки у мене. Якщо є бажання, я буду рада, пишіть мені в приват, але до неї є інструкція. Якщо будете отримувати розмальовку, то отримайте інструкцію і дотримуватись її, будь ласка.
Так, чудово, чудово. І є правила, які. Тобто, Так, друзі, якщо вам цікаво придбати розмальовку, будь ласка, звертайтеся до пані Таїсії у приватні повідомлення, і ви дякую, вже там так. домовитеся. Так, чудово. А ще скажіть, будь ласка, ось зараз питань майстер-клас, все ж таки Мгм. хочемо, пишуть, Ну, значить, чуєте? зробимо. Да, да. От і дуже багато людей до нас приєдналися, і всі машуть нам, махають. І я Приємно. хочу Так. так, хочу, друзі, вам сказати, наразі напроти пані Таїсії йдуть коментарі. Ви тако можете пальчиком 2 рази кликнути, да, і ці коментарі зникнуть донизу. Да, і ви будете бачити добре пані Таїсію. Не вимикаю коментарі, тому що дуже багато у нас запитань, тому хочемо їх бачити і нічого не пропустити. Але все ж таки, ви, коли розповідали, сказали, що ви, коли почали, потім малювали кожен день і хотіли намалювати 1000 годин. Це Так. насправді дуже правильна дія, тому що в практиці, ото, як кажуть, да, очі бачать, бояться, а руки Руки роблять. роблять. Мгм. От розкажіть трішки, скільки ви часу на це, як ви малювали, да, і ваші етапи. Перша робота і робота після 1000 годин. Багато Мгм. запитань, вибачте. Да. Можна, так? Дуже дякую вам за це запитання. Чесно кажучи, результат, який я на сьогоднішній день отримала, який я маю, так, починалося все зовсім інакше. Я не розраховувала ні на які розмальовки і ні на які рівні лінії, про які мені на сьогоднішній день пишуть. Я безмежно людям вдячна за це. Просто була стресова ситуація, і потрібно було собі допомогти. У мене аж такі, знаєте, тіло все, мурашки бігають, як згадуєш. Просто потрібно, це була швидка допомога, самодопомога. І коли почала малювати, я просто поставила собі виклик. Це такий був виклик для себе. Пробачте. Обіймаю вас, пані Дякую, Таїсія, пробачте. да. Не думала, що це. Це був Але такий виклик для себе збалансувати свої почуття. Просто потрібно було зберегти свою нервову систему, тому що я такий тонкошкіра, я все проживала, пропускала через себе, і всі події, які відбувалися, я їх проживала, хоча й дистанційно, тому що свого часу я, працюючи на телебаченні, працювала в проєкті «Один день війни», і я багато років 2 чи 3 ми працювали, спілкувалася з ветеранами, я з ними виплакувала всі події, які ми згадували. І коли настала війна, я просто знала, що це таке. І коли казали, це 10 днів, чомусь в мене було глибокий сумнів і страшенний страх, що це буде не 10 днів. І коли настала Буча, всі боялися ракет, коли прийшла Буча і Ірпінь, я зрозуміла, що це та війна, про яку люди розповідали. Вона дуже страшна і дуже болісна. Але я знала з того свого досвіду, бачите, ніякий досвід не даремний, що були люди, які вижили. І навіть зуміли жити далі, продовжити правильно, ну не те, що правильно, просто жити, так? жити, да. Просто жити і не зруйнувати себе. Якщо вже потрібно жити, якщо вже Бог дав такий дар, як вижити, то потрібно далі бути будівельником, будувати це життя, а не руйнувати і стати тягарем для рідних. Для рідних, для чужих, для держави, там для всіх можна стати тягарем. Правильно? Тобто це була така ситуація СОС, коли потрібно було просто собі допомогти. І я зробила для себе виклик, бо я звикла працювати сама бути відповідальною. Тому був виклик 30 днів, я кожного дня просто малюю. Я виходила на вулицю поміж тривогами, в кав'ярні заходила, там то тривога, ходиш по вулиці, дихаєш, чекаєш кінця тривоги, тому що усі вдома, і було складно просто відволіктись від цього всього, від цієї атмосфери і від побутових якихось цих питань, змінити обстановку і знайти це на якесь натхнення для себе. І ось для цього я завела сторінку в Інстаграмі, чисто для самоконтролю. Я назвала Тая Пен-арт, тому що це було ручкою, це був звичайний арт, нічого такого складного.
І почала просто для самоконтролю, знову ж таки, от що в мене там вийшло намалювати на листочку, те я і виставляла. Я почала єдине, що дивитися людей, от шукати малюнки, дивитися їхні малюнки. От там було запитання, чим надихаєтесь. Я дивлюсь просто такі реферальна робота. Я шукаю те, як роблять інші, і створюю своє на сьогоднішній день, бо раніше це було просто перемальовування простих якихось ліній, далі складніше, складніше. І ось 30 днів пройшло, і я зрозуміла, що в мене більше 1000 людей, які завітали до мене на сторінку і додалися в друзі, і в мене коментарі з усього світу. А вирішила я вести англійською мовою, тому що я не викладач англійської мови за однією з освіт. І я думаю, ну цей інструмент я завжди хотіла використати не як вчительський, а якось от реально використати. І оце був, я вирішила шукати по всьому світу людей, які малюють, бо розуміла, що от в Україні це ситуація складна морально для всіх, тут зараз не до малюнків. І коли цих 30 днів пройшло, я так мені навіть страхом було чекати, коли 30 днів пройде, тому що я зрозуміла, що, по-перше, мені це страшенно подобається, воно мене мотивує, і я бачила, що людям це подобається, це знайшло відгук. І я поставила собі виклик далі, а так як я працюю з соцмережами, я відеограф, можна сказати, певною мірою, я почала трошки знімати те, що я малюю, для себе. Ну і монтувати, тобто чисто використовувати свої знання. Такі коротесенькі, там, до 30 секунд відео. Одною рукою тримаю, дрижить телефон, а іншою малюю. І такі речі зайшли людям дуже. Мені почали писати те, що люди за мною повторюють, і їм подобається, тому що, ну, я не знаю чому, не скажу чому, тому що це неправильно було слово. Просто люди почали повторювати. Я до цих пір не все розумію, що людям потрібно, і не зовсім розумію, як правильно подавати цю інформацію. Чому вони малюють? Але я єдине, що розумію, що є така потреба. От, ну, і тому я продовжила цей виклик до спочатку було 30, потім 100, потім 365. Це до 1 травня буде 365. Но на сьогоднішній день сторінка набрала більше 30 тисяч людей органічним способом. Я абсолютно не докладала ніяких грошей. Абсолютно, ну, тобто це просто викладати свої речі і спілкуватися з людьми. І, ну, все, напевно. Дякую, Так просто вийшло, абсолютно випадково. І все ж таки, перший малюнок і малюнок, коли ви зробили там, не знаю, 1000 днів, да? От він відрізняється. Я просто хочу вас підвести Побачити різницю? До відповіді, що практика у малюванні то велика сила. Так, дякую. Я нещодавно... Різниця. Так. Вибачте. Ні, ви кажіть. Да. Нещодавно я складала свої скетчбуки, які вже зайняли всю шухляду мені одну, і знайшла перший буквально пару тижнів тому. І я, чесно кажучи, я думала, що різниці немає. Я просто малюю. Ну, а коли відкрила перший малюнок, я подивилася на ці лінії. Боже, які вони криві і смішні. Показала своїй доньці, а вона трошки вчилась малюванню, там в художній школі вона глянула, каже, мам, тут дуже велика різниця, надзвичайно. Ну, просто рівні, рівненькі, каже, все дуже охайно, стики, ці з'єднання дуже гарні, поєднання. Ну, тобто, все-таки ви правильно кажете, що це вимальовування, тобто години роблять свою справу, вимальовування щодня. Єдине, що от я один день в мене був, я хворіла, і я не змогла просто сісти, взяти ручку, не було сили. А так, то з 30 квітня, здається, 30 квітня я щодня малюю. І якщо, я вже розумію, якщо людина хоче досягнути результату, просто потрібно ставити собі такі міні спочатку, як казав Екзюпері, так, маленькими кроками. Маленький крок і далі дивитися. Якщо тобі подобається, то рухаєшся далі. Якщо не подобається, то робиш просто для себе висновок, що мені трошки звернути потрібно вправо чи вліво. От і все. І кроки робиш в той бік, куди ти визначиш. Чудово. Чудово, я дуже вам вдячна. Ви так гарно все розповіли нам і поділилися і своїм досвідом. І насправді, коли Open Art Академія об'явила, зробила об'яву, що ми запрошуємо митців
щоб вони надали благодійні майстер-класи, да, для українців, для того, щоб могли проводити своє дозвілля у малюванні, тому що художники, ну, ті, хто малює, ну, той знає, що це насправді відволікає, і це свого роду і медитація. Так, так. От, і дуже багато людей малювало насправді з нашими митцями і отримували відгуки, от як ви, коли ви розповідали, да, і трішки пустили, ну, заплакали, мурахи по шкірі полізли. Ото було так, плакали разом, читаючи відгуки, да, коли люди малювали. Тому, будь ласка, допомагайте самі собі, да? Так, Беріть так. олівець, от зараз я кажу, в мене мурашки по шкірі. От, малюйте, малюйте. І це насправді дуже-дуже, ну, відволікає. Ми не будемо цього казати, тому що ви самі все це знаєте. Так, так. Так, Я, якщо, давай, так, да, якщо пані, дозволите, я даю. ще Марк Левін, здається, книжка простими словами, який написав автор книги про емоції, він створив групу, я не пам'ятаю, як він називається, психологічна допомога теж на початку війни, і там тисячі просто людей в тій групі в Вайбі, в Телеграмі. Я коли почала читати, от на мене це теж було ще два моменти, які вплинули. Я почала читати, скільки людей страждали, люди не знали, як собі допомогти, вони просто не знають, з якого боку до цього всього піти. Не всіх є психологічна освіта, не всіх є вміння самому шукати і копати. Ми не всі навчені до того, тобто не всіх є такий досвід. Ще молоді люди, які взагалі не розуміють, куди їм, в які двері стукатись, і в яку цю в голові, в яку нішу заглянути для того, щоб собі допомогти. І вони пишуть: люди допоможіть, і я не можу спати, я не можу жити, я ховаюся, я і так далі. Тобто мені страшно. І оцей момент. І ще один момент, який теж, напевно, повернув мене до ручки. Я все своє життя працювала зі словами. Це слово друга сигнальна система, яка повністю впливає на нас, і нею можна маніпулювати і правильно подавати. Тобто ми це все прекрасно знаємо. І от я йшла по вулиці, і теж до мене прийшла, я пам'ятаю чітко, вона просто проскознула. Це таке, знаєте, десь воно підсвідомо пройшло, те, що ти не постійно не говориш собі, але воно має якийсь вплив, чомусь воно далі. Ти потім повертаєшся до цієї думки, що потрібно повернутися. Першим був образ, не слово, а першим був образ. Потрібно повернутися до образу і от саме там шукати собі допомогу. І от таким от чином, якби я сказала, не хочу слів, хочу образи. І оцей момент якийсь теж, який повернув. І я думаю, що багато хто, є люди, які кажуть, малювання мене дратує, я таких знаю. Мені таке казали, воно дійсно може дратувати, тому що не всі можуть сісти і просто нічого не робити. Ми часом буває, нам хтось в динаміці шукає спокій, спортзали кажуть, всі йдуть, хто відчуває себе таким чином. А хтось навпаки хоче просто відсторонитися від усього. І малювання от прекрасний напрямок самодопомоги. Не медичний. Так, дякую. Я хочу передивитися ще запитання. Тут багато вам пишуть дякую, да? І вам дякую, так. Да, і яка краса. Зараз я передивляюся, що тут у нас ще які запитання були, але ви насправді так чудово розповіли нам, поділилися. От і з хвилинку. Вау! Клас, Дякую. серденькі, да, Дуже приємно. аплодисменти. От, чудово. Хвилинку, я зараз ще. Дякуємо, друзі, що ви з нами у ефірі, і щиро дякую пані Таїсія, що ви поділилися. І, друзі, якщо у вас є бажання, да, придбати розмальовку або долучитися до малювання, Zen Art, це називається, ще раз Так, скажіть. Zen Art, шукайте Zen Art. Або метод Да. Zentangle англійською пишеться, Zentangle пишеться через Z. Тому Так, шукайте. дякую. Так.
Так, ще цю назву, це також нова назва сьогодні, ну, як для мене. Мгм. Да, ми обов'язково напишемо назву під цим прямим ефіром. От, і, будь ласка, допомагайте Мгм. самі собі. Мгм. Кажіть, Я ще пані. хотіла, от бачила там питання було, хто авторитети, так? От одна із авторитетів свого часу, ще якщо от повертатися там, прослідковувати захоплення там розмальовками, от є Джоанна Басфорд, це шотландська художниця. Ми її всі книжки, ну хто ходить в книжкові магазини, той знає розмальовки "Чарівний сад", дуже популярна її розмальовка. От напишіть, якщо глядачі, шановні, напишіть, якщо ви бачили "Чарівний сад" розмальовку. Ось вона 2000, от мені здається, теж шостий, десь ні, трошечки пізніше, напевно. В неї вийшла ця розмальовка, і це такі просто маленькі, от крупні плани, якихось таких, якісь форми. І це перша розмальовка була для дорослих. І вона от розповідала в інтерв'ю те, що вона, коли видала цю розмальовку для дорослих, вона хвилювалася, тому що дорослі не розмальовують. Ось, але виявилось, розмальовують. І оце, напевно, от від неї пішов оцей стиль дорослих розмальовок, дорослих розмальовувань, і про те, що дорослі можуть таким чином собі допомагати, розмальовувати розмальовки або ну, малювати, це вже якби звідти. Так, Дякую. бачу, пишуть. Дякую. Дякую. Бачили. Да, да. Дякуємо за ефір. Відверто і Дякую проникливо. вам. Ви там читаєте також. Щиро дякую. Дякуємо вам, пані Таїсія. Дякуємо, друзі, що ви були з нами. Будь ласка, малюйте і до нових зустрічей. Всього доброго. Щиро дякую вам за запрошення. Хай щастить. До побачення. До Хай побачення. щастить.